Як і обіцяла, сьогодні ми познайомимось із лиличенятами номінацій декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва. Однак перед цим пропоную заглянути на нагородження діточок, які посіли перші, другі та треті місця в різних номінаціях. Цю подію не можна пропустити. А наразі я знайшла справжній скарб. Ой, дивіться, скільки іграшок! Це ж справжній дитячий рай! До речі, ви знаєте, ці іграшки спеціально були створені для цього фестивалю. І кожен учасник отримує собі м'якенький пам'ятний подаруночок. Ось такого от велико. Цьогорічний фестиваль об'єднав неймовірну кількість талантів. Сьогодні ми маємо вручати 800 лиличенят, 800 ексклюзивних іграшок, які шилися на київській фабриці ігрушок. Їх не можна купити в магазині, вони тільки на нашому фестивалі. Запрошую вас на екскурсію, де екскурсоводами будуть самі автори – діти. Діана навчається в Академії дитячої творчості. Самий головний мій наставник – це моя мама, тому що вона наставник іскусства. Вона дала тебе перші уроки, да? Так, вона дала мені перші уроки і вчила мене рисувати. Катерина намалювала гуашю на кольоровому картоні. А вообще я добиваюсь объема разными нанесениями мазками и большим количеством мазков. Я брав участь у номінації графіка і зайняв третє місце. І я намалював картину гуашю. Вона називається «Корабель», тому що мені подобаються кораблі і зв'язане з ним море, тому що воно спокійне і різнокольорове, і це можна передати фарбами. Мене теж таке море зустріло, і воно було схоже, як на моїй картині, тільки без корабля. Тільки що я була на нагородженні і отримала перше місце. Місце 4 рази виходило на сцену. Мабуть, тому що Аліса і Дар'я дуже активні сестрички і брали участь одразу у декількох номінаціях. Ти що, сім'ячка? Так. На сім було по 3, 5 і 5, 6, 7. А що ж ви з ними будете робити? Навіть не знаю. А ти що будеш робити? Спати з ними. Підкорили журі вмінням гарно читати вірші. І нам фрагмент продекламували. Жовті груди, цвіт любина, синій хвіст, червона спина. Червона спина і зелені рукави, колір ситої трави. Я здурію через цю твою затію. Ти мастак, це найкращий в світі фрак. Скільки кольорів прекрасних. Головне, пошито вчасно. Вийшло те, що я хотів. Бувай! Окрім театрального мистецтва, дівчатка захоплюється і живописом. Ця робота називається «Зебра». Зебра. Я її робила фарбами, гуашю. А чому ти взагалі вирішила створити таку роботу, така тема? Чому? Тому що я люблю Африку.
А як, коли ти взагалі почала займатися такою творчістю? Чому саме такий вид мистецтва? 5 років. Тому що він мені сподобався, і я його почала в 4 роки. А її сестричка намалювала червону панду. Я її спочатку карандашом нарисувала, а потім її розкрасила. Ну, от цвіточок і дерево я одразу зробила мілками. А ви ж говорили, що там пальцями робили? Ні, пальцями розмазали. Ті, хто здивилися на роботу, мацали руками. Це, мабуть, тому, що картина по-дитячому дуже гарна і аж не віриться, що намальована. 11-річна Настуся із Нікополя зобразила планету Лелека, з якої вилітають різні таланти. Тому що цей конкурс мене дуже надихнув на творчість. Мені дуже подобається малювати космос, і я захотіла намалювати щось пов'язане з ним. А що космос? Мені він хорошо виходить. Дівчинка розповіла, що окрім живопису брала участь ще у двох номінаціях – графіка та література. Прекрасна мова в Україні. У тім краю, де я живу, вона як дзвін, як шелест листя, як спів пташини у саду. Її любив великий геній. Шевченко нею говорив. В своїх віршах, в своїх поемах цією мовою творив. Які пісні співаємо з вами? Веселі, лагідні, сумні. Ті, що співали наші мами, коли маленькими були. Як не любити рідну мову, якою вчились говорити. Ми перше слово є з тобою, і все життя нам з нею жить. І я її, як Україну, зі щирим серцем, так люблю. Де б не була, то мова рідна, навіки в серці збережу. Українську тематику у своїй роботі зобразила і Катерина. Я зобразила козака, який грає якусь мелодійну музику. Ще я там зобразила символи, одні з символів України – це хата і калина. І цим малюнком я ще хотіла зобразити, що наша Україна є квітуча країна. Я цю роботу намалювала за один день і використовувала я гуашеві фарби. Юна художниця дала декілька порад початківцям. Починати там з листів А4 там, і малювати ще фарбами 6 кольорів і перемішувати, вчитися таким способом перемішувати фарби. І з превеликим задоволенням дівчинка поділилась своїми враженнями від фестивалю. Мені дуже сподобався цей конкурс, і також мені сподобалося море у Рибаківці. І я хочу приїхати сюди ще на слідуючий рік. Українку з козаком зобразила ще одна нікопольська Катеринка. У нас в Нікополі є море, у Ніколаєві сонце гарячіше. Учасниця цілий тиждень була на фестивалі. Я відпочивала на морі, і мені здалося, що я не так загоріла, і я лягла і почала загорати, і перезагоріла. Із Київської області приїхала Олександра. В мене вишиває бабуся, мама. Мені дуже сподобалося, також вирішила спробувати. Я тільки починаю перший рік, тому я вирішила почати спочатку схем полухрестом, а далі вільною технікою, вишивки бісером. На фестивалі дівчинка вперше, тому була трохи невпевнена. Не очікувала, дуже приємно, мені все дуже сподобалося. Багато учасників, гарні роботи. Є на що подивитися. Ми відпочиваємо в таборі Орлятко вже доволі довго. Кожного літа ми туди приїжджаємо. У нас є різні гуртки і просто, щоб не було сумно, вирішила записатися на якийсь гурток. Прийшла, вибрала і здивувалася. Взагалі, майже кожного року проходить кришталевий дельфін, обласний фестиваль. 2 роки тому я займалася стрічками, робота з стрічками. Зайняла гран-при і. Було цікаво, але вирішила змінити тему, щоб розвиватися.
На конкурсі я представляла ляльку-мотанку. Зацікавилася, тому що мені стало цікаво, як можна з простих ниток зробити таку гарну ляльку. Було дуже цікаво саме, але навчалася я 3 дні і першу свою мотанку зробила тут на конкурсі. Це лялька-мотанка, називається «Красава». Не знаю. Просто подивилася на неї, так і вирішила. Хлопці не допомагали вибирати м'я? Ні. Це господиня Берегиня, теж лялька-мотанка. А що з ними можна робити? Можна, взагалі ці мотанки оберігають. Вони як оберіг. Кожна мотанка щось означає. Ця допомагає, так можна сказати, господиня, вже ж сказано, господиня-берегиня. Ця просто для краси. Просто не цікавилася, що саме вона означає. З оздоровчого центру «Орлятко» не лише Марія взяла участь у цій конкурсній виставці. Я виконувала лебідя, бо, ну, так сказали. А ти мені сказали, що ти хотіла виконати? Я? Не знаю. Давай уявимо, що в тебе така вже майстерність на високому рівні, і ти можеш сама вибрати собі будь-яку роботу, що б ти хотіла зобрати? Мабуть, людину, якби могла. Ми виробляли і соломи, поведіння лебідя, лелеку і так далі. А взагалі важко от навчитися робити? Так. А якому? За тиждень я навчилася, за 3 дні зробила. Бачите, теж яке місце? Друге. Теж друге місце. А очікували собі, що не очікували? Ні-ні. А то є враження. Ну, ж нормально. Задоволена. Ось дивіться, це різдвяний паук, так? Його роблять спеціально під Різдво. А чому? І що це за виріб такий? Це символ сім'ї, родини. Щоб сім'я була крепкою, любила один одного і ніколи не розпадала, ну, як не розходилась. Тут деталі деякі мілкі і деякі тяжелі, але його легко збирати, не так уж так і тяжко, але мені подобається цим займатися, я вперше ним займаюся і я дуже вдячна Валентині Борисовні за таке чудове, як навіть і не знаю, правильно сказати, за таку чудову роботу, яка вона мене навчила такої. А що зазвичай виконується? Соломки. Соломку сама збирала чи купувала? Сама. А чим ти ще займаєшся? Я... Зазвичай, по всій день можу. Малюю, коли є настрій, можу танцювати, такі вироби роблю і соломки. Рік тому я ткала теж на Золотій Вовеці, тоді зайняла 3-е місце. Так, із ленточок теж дерева роблю, квіточки, віночки, заколки, різанки. Ну, сьогоднішній конкурс чим тебе образив? Нові друзі, знайомства, дещо побачила, що можна зробити нового для себе. Оксана на Золотому Лелеці вперше. Люди здавна починали ткати. Ткацтво дуже ставало їм в пригоді. Наприклад, тайстра, сумка. Вони її з собою брали в подорож, клали туди харчі. Наприклад, я на конкурсі цьому ткала чехол для телефона. І я так думаю, що він мені дуже понадобиться. Наприклад, щоб телефон не розбився. І сумка також понадобиться, ну, як я її заберу собі і буду в неї класти речі. Все те, що потрібне. Ну, займаюся я дуже мало, я вчилася майже тиждень.
І за цей період часу мені дуже сподобалося ткати, і я думаю, що я далі буду продовжувати ткати. Це дуже цікава річ, ткацтво. Ну і на цьому конкурсі я вперше, ну і зайняла третє місце, як не дуже мало часу я займаюся. Роботи сподобались інших дітей, які теж приймали участь. І своя робота сподобалась, тому що немає часу на теревені, на розмови, а ти зайнята своєю роботою, і ти робиш, пильно сидиш, дивишся, щоб не пропустити нічого. Мене звуть Даша, я з Вишньового, мені 14 років, і ось тут мої роботи. Плетіння і вишивка бісером, исполнена з допомогою японського і чеського бісера. Почала я це робити десь в 6 років, коли я була в першому класі. І зараз до сих пор займаюся. Були маленькі картини, вишиті самим звичайним способом, на кілька бусинок. Все дуже просто. Ну, також я робила фігурки різних животних, всяких букашек, птичок і прочих. Ну, пробувала браслети, но это уже чуть позже. А потом уже по чуть-чуть и начала делать работы побольше, из более мелкого бисера, из микробисера, и вышивать более сложным способом. Но он где-то в 3 раза меньше, чем чешский бисер обычный. Где-то, да, в 3 раза меньше, его сложнее плести. Стоит он дорого. Тогда получаются более правдоподобные цветы, красивой формы, они передают его настоящий облик, і вони більш красиво смотряться на картині. Учасниця із Дніпропетровської області отримала найвищу нагороду. Я їжджу на конкурси різні. На цьому конкурсі перший раз. Дуже довольна, дуже впечатлила мене, міжнародний все-таки. Дуже приємно було тут побувати. Про таку техніку виконання дівчинка дізналася в школі. Сначала я начинала с бумаги и обычными маникюрными ножницами. Потом более уже оборудование профессиональное, там ножик и всякое такое. И уже и материалы пошли другие. Это солома, шпон, тонкое дерево. И вот на досточке, на ДВП, все-таки, чтобы как-то презентабельнее было. Солому мы нигде не покупали. Я ее клеила, собирала, варила, резала. И на папирусную бумагу тоненькую клеила. Пшеничная солома. Вот с поля нашего, и как-то и конкурс лелека, все такое навевает тему Украины. И вот украиночка встречает хлебом с солью. У нас есть раздел такой, вытынанка, и мы там делаем. Но это дети делают пару работ и все. А то есть меня завлекло, я уже начала конкурсы делать с бумаги. А потом мы узнали, что раньше делали шкатулки, аппликация соломки, цветы в основном, и решили вот целый лист наклеить соломки, вырезать в эту нанку. То есть все-таки достижение учителя. Ця учасниця перебувала у Рибаківці всі фестивальні дні. Мы тут и отдыхали, и работали. Эта работа сделана и тут уже. Вот, делала я ее 3 дня. Отдыхали тоже достаточно много, купались, очень все хорошо и очень довольна тем персоналом, который здесь работает, очень приятно с ними работать. Вот они вошли в положение, все раньше вручили, чем положено. То есть мы уезжаем, и они это с пониманием относятся и делают нам какие-то поблажечки небольшие, очень приятно. А ми рухаємось далі. На вулиці нас зустрів танцювальний колектив Академії дитячої творчості «Сяйво України». Було трудно, тому що було дуже жарко, але тим не менше ми приходили на репетиції, ми потіли, але тим не менше ми працювали, як говориться, на 100%. От і вийшов результат. Працюємо ми вместе з Альоною Ніколаївною, придумуємо танці, костюми придумуємо. Тобто ми вместе в парі. Анастасія в колективі 6 років. Наша школа організовує цей фестиваль вже 20 років. Йому вже 20 років. Ми щорічно приїжджаємо на цей фестиваль.
молодцы, умнички, они очень выложились на полную. Мы взяли, конечно, первое место, нам хотелось повыше, но на следующий год, ребята, мы приедем. На такое... систему. Да, на систему, чтобы взять гран-при. Мені дуже подобається цей фестиваль. Кожного дня якісь нові, цікаві конкурси, концерти, дискотеки. У нас був День Нептуна, і ми нас обкидували різноманітними красками. І це було дуже весело, ми всі були в красках, і це було дуже круто. Я хочу ще сюди потрапити, тому що тут, ти коли потрапляєш у цю атмосферу, то тобі кажеться, що тебе тут ніхто не підганяє, тут ти не змагаєшся, а всі тут твої друзі. Дуже сподобалося. Я каталась на водних горках, їла креветки, купалась, ниряла. Це було дуже весело. Мені дуже-дуже-дуже сподобалось. Діти так заманливо розповідали про море, хвилі, сонце, що я не втрималась, намочила ніжки. На пляжі ми не сиділи, склавши руки, знайомились із учасниками. Анна із Себіно Новоодеського району в музичній школі вчиться співати та грати на фортепіано. Співати набагато легше та більше приносить радості більше. А ти хтось співав, бабуся, мама? Це я вирішила. Мені дуже сподобалось на морі. Фестиваль дуже класний. Мені дуже-дуже сподобалось. Я дякую своїй вчительці за друге місце. Я була в першій категорії. Ну, мені дуже сподобалось. Тут в цьому конкурсі дуже гарно відносяться до дітей. Мені дуже сподобалось. Да, мені дуже сподобалась велика лелека. Дівчинка познайомила нас зі своїми друзями. Всі Ані, одна Вікторія тільки. Віка, розкажи, як тобі взагалі навчається і взагалі твої враження? Я навчаю... Коли я навчалася, я розуміла, що треба чогось більшого. Я поїхала в Рибаківку і... хотіла побачити, що там, як, але в першу чергу я хотіла покупатися на морі. Я виступила, зайняла друге місце. Ще хочу, щоб я ще сюди приїхала. Не можу приїхати. Цей фестиваль був найкращий з усіх, де я побувала. Цей фестиваль мені дуже сподобався, тому що я отримала перше місце. Була я на фестивалі «Білий парус» була, дуже красива була. Дуже понравилося, куча адреналіна. А зіркове журі, яке вас зустрічало, взагалі сподобалось? Фотографувалися з кимось? Так, да, з Щепкісом. Дуже подобається на цьому фестивалі. Я ніколи не була, це мій перший раз був на фестивалі. Ну. Як ти гадаєш, чому він має таку назву? Золотий? Не знаю, бо це далеко український птах. Золотий, бо там конкурс, перше місце, там друге місце, третє. Там бронза, срібло, золото. Таке. Гарна версія. Зараз дізнаємося, чи це правда так. Та перед цим пропоную дізнатися, чи є ще версії. Тому що сонце жовте і завжди світить на Рибаківку. Птах якось пов'язаний з небом. І сонце символізує, що птах може летіти на сонце, і тому він може бути золотий. Я думаю, що лелека може бути золотий, тому що таланти дітей – це справжнє золото, це якби великий скарб. А лелека – це, ну, якби птах, ну, який символізує, ну, щось таке. Я підкажу, хто приносить дітей? Лелека. Ось так ми спільно розкрили секрет, чому міжнародний фестиваль має таку назву. А нам час повертатись. Незабаром розпочнеться гала-концерт. Було три гран-при,
отримують гран-прі, зроблено в нашій ювелірній майстерні нашого навчального закладу. Це філігрань, це онікс, це дуже коштовна річ. І як сказала Міла Ніті, що вона би із задоволенням проміняла би, якщо вона б отримала Оскара, вона проміняла би на цей, саме на цей прес. Ви його побачите сьогодні на гала-концерті. Поки що це все, що ми встигаємо показати. Наступного тижня ми завітаємо на гала-концерт та побачите на власні очі, що підготували організатори заходу та які зіркові гості завітали на фестиваль. Попереду найцікавіше!